Представники помісних православних церков з 11 країн зібралися в Києво-Печерській лаврі, щоб привітати предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія з днем народження і 50-річчям вступу на посаду настоятеля. Крім того, серед гостей були парафіяни, зокрема деякі політики. Нашому народу дуже повезло з руководителем канонічної церкви, тому що витримати ось цю смуту з такою мудростю зміг тільки він. И вот его выдержка позволила сделать так, чтобы вся вот эта вот пена сошла и церковь выстояла. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми намагалися кожен свою міру, але намагалися кожен день, хоч трошки молитися Богу. Хоч вранці, там 10-15 хвилин, ввечері так само.